Доброго ранку, 8 година. В ефірі каналу «Я Поділля», випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Щоквартальна перевірка системи оповіщення відбудеться сьогодні на Хмельниччині з 10 до 12 години. Про це розповів Суспільному начальник відділу управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Віктор Овідько. Буде здійснення перевірки з шляхом запуску електросирен, які знаходяться і в обласному центрі, і на території області. З подачею сигналу «Увага всім», це звучить звук сирени. Коли буде чутно сигнал сирен, потрібно включити радіоприймач або телевізор і прослухати інформаційне повідомлення, додає Віктор Овідько. А взагалі система предназначена для своєчасного і надійного оповіщення населення та керівного складу області про загрозу або виник надзвичайних ситуацій на території області. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора прес-служби патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, загиблих і травмованих немає, один із водіїв був з ознаками алкогольного сп'яніння. На службу 102 за ніч в обласному центрі надійшло 63 виклики. Хмельничани скаржилися на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях і сімейні конфлікти. Правил порушень дорожнього руху патрульні зафіксували 53 випадки. Це порушення правил проїзду перехрест, телефонні розмови за кермом, невиконання вимог дорожніх знаків і непристібнення ремені пасивної безпеки. Восьмеро дітей, з них одна двійня, народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це 5 хлопчиків та 3 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 3 кілограми 200 грамів. Блог у соціальних мережах веде військовий психолог Хмельницького 8-го полку спеціального призначення Олександр Дарморос. Чоловік у березні 16-го року був поранений на сході України, втратив зір і ногу, переніс численні операції. Зараз на своєму каналі дає поради своїм 300 підписників, як вгамувати страх, посттравматичний синдром та соціалізуватися в цивільному житті. Саме по психології, як справлятися з негараздами, як справлятися після поранення з різними проблемами, саме психологічно, як спинити в собі переживання, страхи, депресії і таке інше. Олександр Дарморос навчався на масажиста-реабілітолога, склав іспит та розпочав практику в обладнаному вдома кабінеті. Чоловік каже, військові рідко звертаються до психолога, а так їм буде простіше розповідати про свої проблеми і водночас підліковувати спини після поранень і травм. Військовослужбовці до психологів йти не хочуть, особливо зробити перший крок. Це треба відкритися, це треба визнати певні свої, можливо, недоліки, які є в кожного. Масаж буде не тільки вирішувати проблеми по здоров'ю, а також може вирішити проблему, що до мене, як і до психолога, будуть приходити. Адже людина може сказати собі, що я не йду до психолога, я йду на масаж. А під час масажа ми спілкуємося, людина виказує свої проблеми. Сюжет про Олександра Дармороса, який після втрати зору і ноги шукає себе в іпостасі практичного психолога і масажиста-реабілітолога, ви побачите в нашому випуску новин о 13:30. 4 хмельницькі спортсмени візьмуть участь у чемпіонаті Європи з кульової стрільби в Польщі. Їх відібрали на особистому чемпіонаті України у Львові. Всього в змаганні взяло участь 200 стрільців, розповідає голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, одразу після особистого чемпіонату України розпочалася підготовка до чемпіонату Європи. Проходив особистий чемпіонат серед спортсменів 2002 року народження та молодших, це юнаки та дівчата, з кульової стрільби. На цих змаганнях відзначились хмельничанки Маргарита Тарканій і Крістіна Гілевич. Маргарита стала чемпіонкою в праві ГП-11А, це всього 40 залікових пострілів, 20 пострілів повільний біг, коли на постріл дається 5 секунд, і 20 пострілів швидкий біг. Петро Бардецький додає, на цих змаганнях спортсмени Хмельницького здобули 4 медалі. Маргарита Тарканій стала першою, а Крістіна Гілевич була другою. З сьогоднішнього дня розпочався у Львові навчально-тренувальний збір по підготовці до чемпіонату Європи, який буде проводити з 22 лютого по 3 березня в місті Вроцлав, Польща. І крім них ще приєднались до участі в навчально-тренувальному зборі поєдна чемпіонат Європи майстри спорту міжнародного класу, учні обласної дитячо-юнацької спортивної школи Денис Баблюк і Ігор Кизимов.
За мить в ефірі каналу «Я Поділля» продовжиться твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.